Сергій ніколи не гадав, що колись переживе таке, після чого забуде про жіночу чарівність і доброту. Йому просто дивом пощастило вижити, бо вчасно навідалися сусіди. Вони і знайшли Сергія непритомним і закривавленим у власному будинку та викликали швидку. Відкритими черепно-мозковими травмами, рубленими ранами волосистої частини голови і лиця. З підозрінням на сотрясіння головного мозку. Пацієнт обслідуван, діагностовано сотрясіння головного мозку, рани обработані. До смерті чоловіка ледь не забили дві незнайомки. Вони просто серед білого дня вдерлись до його оселі. Пообідав, ліг віддохнути. І ці дві дівчинки ворвались в хату, в дім, почали збивати, требувати грошей. Били по-звірячому, доки одна гамселила ломом по ребрах, інша трощила голову жертви сокирою. Але грошей так і не вибили. Ну, єдине, що коли виходили, пам'ятаю, забрали тюнер з цього, зі спутникового телевізора, от це, приставку, от це, да. А більше, ну, я ще не знаю. Телевізійний тюнер – це все, що вдалося отримати розбійницям. Наступного дня з ним їх і схопили правоохоронці. Правоохоронцям вдалося затримати та притягти до відповідальності двох подруг, які скоїли розбійний напад на 55-річного чоловіка у його власному домі. Одна відбувала покарання за крадіжки, інша – за вбивство. Нині двом подругам-рецидивісткам вже за розбійний напад світить новий строк – до 12 років за ґратами.